торкнувся очільник області не тільки освітянських тем, згадав і свою улюблену патріотичну. Цього разу Олексію Савченку заманулося прикрасити усі державні установи та заклади області червоно-чорними прапорами. Присутність на будівлях націоналістичної символіки, на думку голови облдержадміністрації, буде дуже доречною ювілейний для України рік, коли держава відзначає ювілейні роковини героїчного бою під Крутами та підписання акту Злуки. Затвердити забаганку губернатора має сесія обласної ради. Далі – пряма мова. Ми в цьому році маємо сторіччя нашої битви під Крутами. І ми вітали з цим святом, величезним святом, тому що я вважаю, що це легендарні хлопці, це наші 300 спортсменців, про які треба розповідати в навчальних закладах, по кожній людині, практично по кожній людині. От. І ми маємо ювілей Злуки теж в цьому році. Тому я хотів би звернутися до обласної ради з такою пропозицією розглянути питання на комісіях, розглянути питання на сесіях, встановити на всіх державних закладах червоно-красний прапор. Вибачте, червоно-чорний прапор. Да. Добровольчий для кого він, хай там називають його добровольчим, але хай він для нас залишиться цим прапором, який повинен бути.